10 років тому почалася російсько-грузинська війна. 8 серпня 2008 року грузинська армія почала військову операцію в сепаратистському регіоні Південна Осетія після того, як стало відомо, що 7 серпня російські війська перетнули частину неконтрольованого Тбілісі кордону. Унаслідок потужних обстрілів грузинські збройні сили увійшли до Схінвалі. Згодом росіяни за підтримки підконтрольного їм режиму просунулися за межі Південної Осетії і дійшли до міста Горі, яке до цього бомбардувала російська авіація. Зрештою, Кремль офіційно визнав незалежність сепаратистських Південної Осетії та Абхазії та зміцнив свою військову присутність у цих регіонах. Президент Петро Порошенко обговорив із держсекретарем США Майклом Помпео низку питань щодо агресії Росії і реформ в Україні. Про це повідомило в адміністрації українського лідера. Зокрема, під час телефонної розмови представник США сказав, що ціна агресії для Росії продовжуватиме рости, поки Кремль не змінить політики. Майк Помпео укотре підтвердив, що політика санкцій проти Росії залишиться до відновлення суверенітету і територіальної цілісності України, а всі спроби Москви нагнітати ситуацію отримують адекватну відповідь. Зі свого боку, Петро Порошенко у розмові звернув увагу на необхідність звільнення українських політв'язнів і нагадав, що Олег Сенцов голодує вже 86 днів. Порушувалося також питання миротворчої місії ООН на Донбасі. У Держдепартаменті США додали, що президент України і держсекретар Сполучених Штатів обговорили також просування законодавчих ініціатив в Україні, виконання зобов'язань за програмою МВФ. Найбільша проблема з укомплектацією підрозділів патрульної поліції України наразі є в Києві та в Одеській і Харківській областях. Про це повідомив голова Національної поліції Сергій Князєв. Він додав, що керівництво МВС активно працює над залученням до лав поліції охочих і поки критичної ситуації через кількість особового складу майже ніде немає. Цей ретропаровоз чверть століття простояв без діла в залізничному депо міста Бусавал на заході Індії. Але тепер він прибув у північне місто Реварі. Тут його повністю відремонтують. Ми його встановимо. Кожну деталь зготовимо вручную, поскольку їх уже не продають. Думаю, вам буде приємно узнати, що наші майстри так талантливі, що повністю розбираються в двигателі паровоза. Передбачається, що на ремонт старовинної машини потрібно кілька місяців. Після цього вона буде возити туристів. Ми плануємо пустити цей особливий поїзд по районам Делі. Це будуть екскурсійні поїздки для туристів. Перші пасажири зможуть проїхатися у вінтажному паротягу вже в листопаді. В Індії це буде не єдина парова машина, яка досі бігає по рейках. Залізницею Калка-Шимла ходить вузькоколійний паровоз KC-520. Його побудували на початку минулого століття, а в 70-х роках відправили на пенсію. Тепер відремонтований паровий локомотив возить 3 вагони. У кожному можуть розміститися по 30 туристів. Міністерство залізниць Індії зберегло кілька десятків старовинних паротягів. Понад 30 з них стоять у Національному музеї залізниць у Делі, ще 10 – у місті Реварі.